Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Акцію «Дій проти насильства» провели на театральному майдані Тернополя. До неї долучилися поліцейські, представники громадської організації «Відродження нації» і працівники обласного управління сім'ї та молоді. Вони роздавали тернополянам листівки з інформацією про домашнє насильство та торгівлю людьми, а також з номерами служб, центрів та притулків для осіб, які зазнали насильства. Ми от розказуємо людям їхні права, передбачені законом України з протидії попередження домашнього насильства, а також роз'яснюємо, куди вони мають право звернутися у випадку, коли вони стали жертвами домашнього насильства. На даний час в місті Тернополі працює мобільна група зреагування на факти домашнього насильства, в склад якої входить кожен день заступають два працівники. Працівники пройшли тренінги зреагування на факти домашнього насильства, в середньому обслуговують в день від 5 до 7 викликів. Частина їх підтверджується, частина не підтверджується. У випадку, коли факт домашнього насильства підтвердився, згідно алгоритму опитується потерпіла сторона, кривдник, при можливості свідки, які бачили даний факт, щоб підтвердити даний факт, виноситься терміновий заборонний припис та складається адміністративний протокол, який в подальшому направляється в суд для притягнення кривдника до відповідальності. За словами Дмитра Адамовича, до поліцейських Тернопільщини з початку цього року надійшло близько 5 тисяч повідомлень про домашнє насильство. 3880 з них – це повідомлення від жінок. У п'ятницю 13 грудня на Тернопільщину відправлять тіло загиблого у Польщі 51-річного заробітчанина. Його мають привезти у Чорний ліс Борівського району, звідки родом загиблий. Про це повідомив голова села Чорний ліс Іван Гершон. Телефоном він розповів про загиблого. Жив в Чорному лісі, останнім часом не працював, їздив по заробітках, раніше працював колгоспіводієм, має 3 дітей, всі повнолітні, найменшому 21 рік, який займається там в Польщі оформленням документів. Другий загиблий – 35-річний Володимир Бод, народом із села Загір'я з Бурівського району. Щоб перевезти його тіло в Україну, односельчани збирають гроші. Однокласниця загиблого Галина Агеєва інформацію про збір грошей розмістила на своїй сторінці у Фейсбуці вчора. За її словами, вже зібрали 10 тисяч гривень. Говорити на камеру жінка відмовилася. 8 грудня у польському селі Доброславов Люблінського воєводства знайшли тіла 2 українців із ножовими пораненнями. Про це розповів сільський голова Загір'я Зіновій Хоміцький. За словами речника Нацполіції Тернопільської області Сергія Крети, розслідуванням вбивства займається польська поліція. Засідання у справі за позовом Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову у парку Національного відродження перенесли на 18 грудня. Сьогодні слухання було призначене на 12 годину у Тернопільському окружному адмінсуді. Воно не відбулося через хворобу судді Андрія Баранюка. 10 жовтня 2017 року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проєктом площа забудови 758,23 метри квадратних. 11 жовтня 2017-го тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, каже один з організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акції протесту. Головою ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня 2018-го голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку Нацвідродження в Тернополі. І 29 листопада 2018-го відбулося перше судове засідання. І сьогодні у господарському суді продовжать слухати справи про скасування рішення Тернопільської міськради щодо забудови дачних ділянок садівничого товариства «Ювілейний», повідомила голова цього товариства Олена Рябовецька. Нагадаю, провадження у цих справах було зупинене до вирішення питання про відвід судді. Господарський суд відмовив у задоволенні заяв про відвід судді та поновив провадження. Товариство «Ювілейний» займає 15 гектарів між вулицями Київського і Тернавського в Тернополі. На цій території є 230
дач. Тернопільська міська рада запропонувала садоводам землю у селі Малашівці Збурівського району. Люди відмовляються переїздити, каже голова товариства «Ювілейний» Олена Любовецька. Члени товариства провели дві акції проти забудови, також вони взяли участь у громадських слуханнях 10 вересня. 16 серпня господарський суд області задовольнив позов представників садівничого товариства «Ювілейний» і прийняв рішення не демонтовувати дачні споруди. Рішення про те, що дачники мають звільнити ділянки, прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На час судових розглядів його призупинили. Дачні ділянки для залізничників Тернопільський райвиконком виділив у 1967 році. У 2004 році господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем цих земельних ділянок. Сьогодні о 14-й годині у Козові відкриють меморіал євреям, розстріляним у 1941-43 роках. Про це розповіла директорка Козівського районного краєзнавчого музею Алла Улішак. За її словами, пам'ятник знаходиться поблизу єврейського цвинтаря на вулиці Народичівській. Там 17 квітня 1943 року розстріляли понад 1000 євреїв. На цих кадрах ви бачите меморіал, встановили його за кошти Рабинського центру Європи, розповіла Алла Улішак. І сьогодні на події працюватимуть наші кореспонденти. Більше про це дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. І на завершення про спорт. Фінальні змагання спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» відбудуться сьогодні у 26-й школі Тернополя. Участь у них візьмуть 8 команд третьокласників, розповіла організаторка змагань Галина Федорович. За її словами, у програмі фестивалю естафети на спритність, кмітливість і швидкість, а також вікторини на спортивно-патріотичну тему. Близько 30 команд, це майже всі навчальні заклади, і це доволі приємно. У фінальних змаганнях сьогодні беруть участь фіналісти. Це 8 команд, це ті, які зайняли перше-друге місце у зональних змаганнях. Власне, серед тих, хто отримали честь і вибрали можливість брати участь у фінальних змаганнях, це 5-6 школа з центральної зони, з дружби в нас є 7 школа, а також школа колегіум імені Йосифа та Сліпого. З східного масиву в нас 2 початкові школи економічного та іноземних мов, а також з власне сонячного в нас є ТНВК номер 7, а також загальноосвітня школа номер 22. Естафети, вони в основному у нас йдуть з використанням легкої атлетики, а також різних рухливих ігор. Цікавим є те, що вони є і на спритність, і на кмітливість. Тобто вони повинні і розв'язувати якісь певні завдання під час естафети, і вони можуть там складати пазл, одягати козачку, як в зональних змаганнях. Цікаво буде те, що в нас є окрема фотозона, де є прописані прізвища всіх дітей, які вийшли у фінальні змагання. Тобто кожен фіналіст зможе себе знайти на такому загальному банері. Думаю, їм це буде цікаво. Це така новинка, яку ми додали до фінальних змагань. Спортивно-патріотичний фестиваль «Ігри патріотів» проводять у Тернополі третій рік поспіль, каже Галина Федорович. І на цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукаєте на нашій Facebook-сторінці, а також на сайті Суспільного. Побачимось.